Вон увалили. Увалили десь уже. Ого, увалили. Оце ж... Гради пойти. Ні, вони стісняють, вони тільки по темному. Градами. Оце по Авдіївці влупили. Так, по Авдіївці. Ще 120 мм. Так, воно 14-поверховий. Його видно, добре. І це за Авдіївкою. Вон, увалили. То ж не вистріл був, то ж було. Я не дивлюсь, якщо хтось навів. Прильот. Та там не дай Бог. Хто так ріхтанув? Так, да, ну в Авдіївці молодці. Там хлопці, міліція, і, ну, пізно. І прослушка, СБУ зараз там працює.